жовтня, п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова, вітаю вас. Російська Федерація продовжує грубо порушувати міжнародне право під приводом боротьби з екстремізмом та тероризмом. Незаконно засуджує громадян України, змінює демографічний склад Кримського півострова. У Міністерстві закордонних справ України прокоментували третю доповідь генерального секретаря ООН щодо ситуації в окупованому Криму. Закликали посилити міжнародний тиск на країну-окупанта. У докладі, який Антоніо Гутерреш оприлюднив вчора, йдеться про необхідність припинити тортури, незаконні арешти, насильницькі зникнення на півострові. Генсек закликав країну-окупанта забезпечити свободу висловлювання мирних зібрань, скасувати заборону меджлісу кримсько-татарського народу. На фоні нападів проти Православної церкви України в Криму важливим також є заклик генерального секретаря ООН забезпечити свободу віросповідання та релігії без жодної дискримінації чи запровадження штучних регуляторних бар'єрів. Констатуємо, що всупереч вимогам резолюції Генеральної асамблеї ООН та численним закликам міжнародного співтовариства, Російська Федерація вкотре проігнорувала мандат Генеральної асамблеї ООН та не надала доступ для моніторингової місії ООН з прав людини до тимчасово окупованого Кримського півострова. Закликаємо міжнародне співтовариство відреагувати на триваючі порушення державою-окупантом норм міжнародного права на окупованих територіях України, зокрема шляхом посилення політико-дипломатичного і санкційного тиску. Відсутність захисту під час незаконних обшуків у кримських татар в окупованому Криму стало системою, а в ролі понятих часто виступають оперативні співробітники. На це вказав адвокат красногвардійської групи по так званій справі про тероризм Назім Шейхмамбетов. Він клопотав про виключення протоколу обшуку в будинках фігурантів цієї сфабрикованої справи, оскільки його підзахисні були позбавлені права на захист, а понятими були співробітники силових структур. Звинувачення, щоб довести законність обшуку, викликало в суд слідчих, які їм керували, але вони заявили, що не знають, хто був понятими. Виявилося, що ці свідки взагалі не пам'ятають більшість деталей цієї сфабрикованої справи. На протяжении уже многих лет в Крыму проводятся обыски и другие следственные действия, оперативно-розыскные мероприятия, где в существенной степени ограничиваются конституционные права на лиц, граждан Крыма, крымских татар, в том числе неприкосновенные жилища. Однако такие мероприятия в подавляющем большинстве случаев проводятся в отсутствии адвоката. Ввиду этого происходит ряд нарушений людей. Зачастую мы сталкиваемся с тем, что и в этом случае были, по мнению наших подзащитных и, собственно, по нашему мнению, подбросы всяких предметов. Слава Богу, если так можно сказать, сегодня подбрасывают только книжки, но если такой практике дать ход, то завтра мы не удивимся, если будут подброшены взрывчатые вещества и все остальное. У лютому 2019 року в селищі Октябрьське Красногвардійського району Криму окупанти обшукали будинки, а потім затримали 3 кримських татар – Ескендера Абдулганієва, Арсена Абхаїрова та Рустема Імірусійнова. Окупанти безпідставно звинувачують їх в тероризмі та участі в Хізбут Тахрір – організації, забороненої в Росії. В кінці січня Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону почав розгляд так званої справи Красногвардійської групи. Чоловіків незаконно етапували в Росію. Рустема Имирусинова перевели в другую камеру. Находится он в том же следственном изоляторе номер 1 города Ростова-на-Дону. Сейчас он содержится с фигурантом алуштинской группы Русланом Мисутовым. Камера очень холодная, условия в ней гораздо хуже, чем в предыдущей камере. Состояние здоровья как Рустема, так и Руслана Мисутова ухудшается. Опухшая нога, на которую не может наступать Руслан Мисутов, она продолжает болеть, адекватной медицинской помощи ему не оказываются. Проблема с зубами Рустема Имирусинова остается открытой. Никакой должной медицинской помощи в следственном изоляторе они не получают.
Вже 5800 випадків коронавірусу на добу в Україні. 89 хворих померли. Найгірша ситуація на Харківщині, Києві та Одещині. Через різке зростання кількості хворих у Верховній Раді пропонують запровадити в Україні карантин вихідного дня і відправити на дистанційне навчання виші та школи. Таку ініціативу запропонував голова медичного комітету Михайло Радуцький. Він сподівається, що це підтримує президент і РНБО. Мовляв, вводити жорсткий карантин в країні неможливо, а такі заходи зупинить ріст захворюваності на коронавірус. Тим часом мер Києва Віталій Кличко звернувся до прем'єр-міністра і міністра охорони здоров'я із закликом надати ліжковий фонд і медиків для лікування хворих на коронавірус у столиці. Кличко підкреслив, що з такою динамікою захворюваності місць в комунальних медзакладах вже дуже скоро не вистачатиме. Вже зараз родичі пацієнтів скаржаться на те, що дуже важко знайти місця в лікарнях, багатьох хворих розміщують прямо у коридорах. А біля лікарень шикуються величезні черги швидких з хворими на запалення легенів. Заповненість цих ліжок вже понад 70%. Такою динамікою захворюваності в комунальних медзакладах вже дуже скоро не буде вистачати. Тому я звертаюсь до прем'єр-міністра і до міністра охорони здоров'я виконати задекларовані обіцянки і надати ліжковий фонд і фахівців для лікування хворих на коронавірус у державних медустановах, розташованих в нашому місті, розташованих в Києві. Вже другий день поспіль більше сотні інфікованих. Окупаційна влада звітує про 148 випадків COVID-19 за останню добу. Ще 5 хворих померли. До лікарень через брак медиків і зношення обладнання шикуються черги, а комп'ютерна томографія коштує близько 5000 рублів. Боротися з власниками КТ-апаратів взялась окупаційна влада. Там вирішили встановити фіксовану ціну на рівні собівартості. А через велику кількість хворих на півострові повертають обмеження, які діяли до зняття карантину. Бо в липні росіянам дозволили безконтрольний в'їзд на окупований півострів. А коли окупаційна влада оговталась, з'ясувалося, що в курортних містах вже поширюється коронавірус. Тепер без масок не можна ані до громадського транспорту, ані до магазина. Чим ще живе окупований півострів, дивіться далі у сюжеті. На кримських курортах місць обмаль, а в лікарнях і зовсім немає. Потік росіян на півострів порівняно з минулим роком зріс ледь не наполовину. А слідом полетіла і навіть мальована окупантами статистика інфікованих. Другу хвилю спровокували відпочивальники, для яких зняли всі обмеження в липні. В санаторіях і пансіонатах місця бронюють до кінця року. Тут росіяни рятуються від коронавірусу, поки на Батьківщині зачиняють школи і садки. А тим часом потрапити на прийом до лікаря в Криму майже нереально. Черги на комп'ютерну томограму сягають тижнів, а заплатити доведеться близько 5000 рублів. Виправити ситуацію взялася окупаційна влада, зібрали власників приватних клінік і комуністичним наказом встановили ціну на КТ у 3000 рублів. Сейчас, как я знаю, на территории 7-й городской больницы делается КТ и опять же на улице Грибоедова. Так вот, глава Минздрава Крыма заявил, что была проведена встреча с руководителями 6 частных медицинских организаций. По итогу встречи принято решение об установлении фиксированной цены на проведение компьютерной томографии не выше 3000 рублей. Это предел экономической себестоимости услуги. Но отмечу, что цена доходила до 5000 рублей. Но я допускаю, что если бы назначили и 6, и 8, и 10 тысяч, люди из-за того, что им некуда деваться, шли бы на это. Мільярди в суху землю. Окупаційна влада Криму і Севастополя отримає з Москви майже 7 мільярдів рублів на подолання посухи. Про це розпорядився російський прем'єр Міхаїл Мішустін, звісно, з дозволу Путіна. З цих коштів 6 мільярдів підуть на будівництво водних об'єктів, але ці гроші отримає російське Міністерство оборони. Вони й вирішать, як напоїти півострів. І ще майже за 900 мільйонів окупаційна
окупаційна влада вкладатиме нові трубопроводи і довбатиме свердловини. Старі стрімко виснажуються, а подекуди в них проникає солона морська вода. Так, 2 тижні тому окупаційна влада виявила, що джерела на півночі Криму геть висохли. Без води залишилося ще 3 десятки населених пунктів, а людям почали возити воду цистернами. Ситуація тільки погіршується, але окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов вірить, що транш від московських господарів врятує півострів. У нас идут работы, коллеги, полностью по всем направлениям. Все, что связано с бурением, оборудованием скважин. Ну, вот Юрий Михайлович совещание вчера рабочий проводил. Значит, в понедельник, в том числе и федеральные структуры там дополнительно приступают к работе. Соответственно, мы планируем в кратчайшие сроки, то есть как бы пробурить и оборудовать в данном случае данные скважины. Параллельно все работы, которые связаны с прокладкой водозаборов от этих скважин, то есть по сути уже, то есть как бы начинаются, приступаем к процессу. Поэтому у нас с вами задача в любом случае, то есть как мы и говорили, к марту месяцу разрядить ситуацию. А російські пропагандисти розробили інтерактивну мапу Сімферопольського водосховища. В залежності від року і місяця можна побачити, як змінювалася головна водойма столиці Криму. З 2014 року півострів не отримує дніпровської води, а окупаційна влада закидає Україні екоцид. Втім, навіть це можна перевірити на мапі. Порівнюючи рівень води у вересні 2013-го і у вересні цього року, різниця незначна. Проте у квітні 2019 року Сімферопольське водосховище було майже цілком заповнене. Воно може вмістити 36 мільйонів кубометрів, але зараз залишилося менше 18 мільйонів. Владислав Стужук, Заман, АТР. В Україні успішно відбулись випробування некерованої авіаційної ракети PS-80. Її виготовила держкомпанія «Артем», що входить до складу «Укроборонпрому» на замовлення Міноборони. РС-80 – це некерований реактивний снаряд повітряного базування. Він призначений для ураження броньованих цілей, танків, бронетранспортерів, радіолокаційних станцій, літаків, на стоянках та живої сили противника. Використовувати ці ракети може не тільки авіація. Запускати їх можна з наземних платформ та навіть з десантно-штурмових катерів. За 2 місяці з початку дії оновленого перемир'я окупанти 130 разів порушили режим тиші. Про це повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Євгеній Цимбалюк під час засідання постійної ради ОБСЄ. Очільник місії України при ОБСЄ наголосив, що це є кричущим порушенням мінських домовленостей. Тим часом сьогодні на Донбасі зберігається режим тиші. Про це повідомляють у штабі ООС. Там зазначили, за даними розвідками, російські військові посилюють контроль над командуванням російсько-окупаційних військ. На цьому тижні у військах противника розпочала роботу комісія Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації з метою контролю проведення зборів з командним складом 1-го та 2-го армійських корпусів. У штабі 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Росії сплановано проведення атестації офіцерів щодо відповідності займаним посадам за підсумками бойової підготовки російських окупаційних військ у цьому році. Жити за київським часом. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який скасовує сезонне переведення годинників та передбачає закріплення київського часу по всій території України. Його автор – заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він упевнений, вже доведено, що річний перехід на літній час і повернення на зимовий негативно впливає на здоров'я людей. Але це ще не все. Стефанчук заявив, що проєкт закону спрямований на протидію російської агресії. На його думку, закріплення по всій території України єдиного київського часу дозволить зміцнити наші оборонні позиції та сприяти деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій. Наприклад, як відомо, в окупованому Криму протиправно встановлено московський час, а в Росії вже кілька років тому відмовилися від сезонного переведення стрілок. Там діє літній час і зараз він збігається з київським.
Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.